Рвець – це надзвичайно небезпечне, гостре інфекційне захворювання, яке передається за допомогою спор Clostridium tetani. Більша кількість ось цих спор саме знаходиться в там вологому, в теплому ґрунті. Розпочались сільськогосподарські роботи. Ну, відповідно, в селах всі ж розуміють, що це практично кожного дня якась може бути мілка травма. Для наших військових зараз це надзвичайно велика небезпека також, тому що це навіть не зрівняти з сільським господарством. Там дійсно кожен день значні травми, і ці люди просто мають бути вакциновані для збереження свого здоров'я. Це вакцина та, яка має робитись 100%, це не просто вакцинування там сезонне від грипу, хоча від нього також помирають. Це значно небезпечніше захворювання. І варто пам'ятати, думаю, людям, що в разі того, якщо вони захворіють, то надзвичайно високий ризик того, що вони просто помруть.